Сім'я Майкла Джексона програла суд проти промоутера. Родина поп-короля звинуватила агента, що той підібрав некваліфікованого лікаря, який вбив співака. Через суд близькі Джексона вимагали компенсації у 290 мільйонів доларів. Проте присяжні одностайно визнали лікаря Конрада Мюррея компетентним. 2011-го його засудили на 4 роки за ненавмисне вбивство Джексона. Співак помер від передозування знеболювального.